Вперше за багато років лемківську садибу, що в селі Заріччево, реконструюють. Там змінюють балки для перекриття, відновлюють внутрішню покрівлю та проводять косметичний ремонт. Директор садиби переконує, реставрація продовжить життя музею. А ще дасть змогу проводити всередині вечорниці, адже із центру приміщення заберуть великий стовп, що збільшить внутрішню площу хати музею. Облизила кошти лише на кришу, так, лише на перекриття. Стараються мені допомогти. Розумієте, дуже много означає то, що людина вас підтримає у ваших починаннях. Скаже вам, що добре, ми вам поможемо, і тоді десь якийсь ентузіазм є. А тоді, коли вже в мене ентузіазм, то й кругом мене. Тут у жінки, я їх десь там запалюю тим самим, і вже повірять у те, що то буде. І треба то робити, бо, видите, в нас теж зараз і в колективі молоді діточки, залучаємо і молодих дітей, щоб діти то передавали з покоління в покоління. Бо чулися, як звучало низько на сцені. Хто не знає свого минулого, не буде мати майбутнього, то є істина.